Біля розбитої на дорозі смерті під Бахмутом автівки луцькі волонтери назбирали на новий позашляховик для українських військових. Збір грошей організували кілька тижнів тому, вже придбали машину і тепер поженуть її на передову. Аби привернути увагу мешканців тилового міста, запропонували їм написати побажання для захисників просто на автівці. Дві автівки, розтрощену ворожими обстрілами та щойно придбану, волонтери вивезли до пам'ятника Тарасу Шевченку у центрі Луцька. Перехожих закликають написати на машині маркером побажання для українських бійців. Люди охоче погоджуються. Вертайтесь живими, вас чекає вся Україна. Для хлопців і дівчат, звісно, неймовірна підтримка там на фронті. Вони будуть знати, що їх тут чекають і що їх люблять. Біля автівок збираються й молоді люди старшого віку. Щоб Господь дав їм кріпку руку, зірке око. Благодійників, щоб давали нам більше зброї, боєприпасів, і щоб хлопці вернулися додому. Принесла оберіги, залишила побажання. Віримо у вас, слава ЗСУ, бережіть себе, ви найкраще. Повідомлення для воїнів залишає Ксенія із 4-річним сином Марком. Сердечко, мама. Мамі, я теж хочу. Тримай. Протягом двох тижнів волонтери збирали гроші, щоб придбати нову машину для бійців 57-ї бригади, які нині воюють у найгарячіших точках. Привернути увагу їм допомагала розтрощена на війні машина. Показати реальність, яка відділяє мирне життя в Луцьку, в інших містах України, від того, що відбувається там. Там така автівка не привернула б жодної уваги. Хлопцям треба відчувати цю підтримку. Ну, це один з методів. Із 200 тисяч гривень на позашляховик левову частку волонтери зібрали завдяки благодійному ярмарку. Щойно назбирали необхідну суму, купили воїнам таку саму автівку, лише із правостороннім кермом. Поставили очим хлопцям металічне бачення, щоб вночі могли бачити нормально. Поставили гуму, нову болотяну, щоб проходимість була добра. Тестували, то машина веде себе дуже добре. Найближчими днями позашляховик оглянуть на СТО, і наступного тижня він вирушить на Донеччину, на позицію поблизу Бахмуту. Від дня повномасштабного вторгнення луцькі волонтери переправили з Європи на передову близько сотні автівок для військових. Наталія Світлова, Луцьк, 5 канал. Гендерна рівність чи право вибору вже майже місяць не вщухає дискусія щодо окремих вагонів або купе для жінок. Причиною галасу став пост дівчини у соцмережах, яка відмовилась їхати з чоловіками, після чого на сайті Кабміну вже з'явилася відповідна петиція. «Укрзалізниця» теж відреагувала. То чи будуть в нас окремі вагони або купе для жінок і що скажуть самі пасажири, знає кореспондентка каналу Карина Шевченко. Їхати з трьома чоловіками в одному купе не буду. Такий допис на початку травня зробила користувачка Твіттера. Три чоловіки. Три чоловіки. Я тут уже 3 хвилини, а мені вже не добре. Шановна Укрзалізниця, зробіть, будь ласка, тільки жіночі купе. Дівчина, зрештою, пересіла в інше купе. А її допис вже побачили понад 1 мільйон користувачів та залишили майже 500 коментарів. Моя дружина також боїться їздити в одному купе з незнайомими чоловіками. Це був кінець 10 класу. Потяг, перед нами сидить мужик з діркою на штанях в причинному місці, розголивши обидві ноги переді мною. Мені гидко і некомфортно. Якось у потязі вночі до мене пристав п'яний мужик. Він мене розбудив і намагався познайомитися. Найсумніше, що мені допомогла лише одна жінка. Як і у соцмережах, думки серед відвідувачів залізничного вокзалу столиці теж розділилися. Навіть серед чоловіків. Мені, в принципі, все одно. Я дуже часто катаюсь. Головне, щоб люди були більш адекватні. Звісно, краще, щоб жінки їхали віддільно, а чоловіки віддільно. Бо що, може хтось з них храпить. Ну, то їхав якось з одною бабушкою, там, то всю дорогу розмовляли. Пані Надія часто користується залізницею. Жінка підтримує ідею окремих вагонів або купе, бо має власний неприємний досвід. Тільки що з Ужгорода. Двоє п'яних. Ну і що? І нічого на них, ніхто не міг подіяти. До Львова їх довезли. Всім нерви потріпали. Влітку 20-го року Україну сколихнула жахлива історія. У потязі Маріуполь-Київ напівоголений чоловік вдерся в купе до жінки, яка їхала разом із 6-річним сином. Побив її та намагався зґвалтувати. Постраждала ще довго лікувалася, а кривдника засудили до 5 років ув'язнення. Я прокинулася від того, що мене б'ють. Я лежу, мене б'ють. Я кричала, дитина кричала, я стукала у сусідній, ну якось. Ніхто не вийшов на допомогу, ніхто не допоміг.
Щоб убезпечити жінок, на сайті Кабміну нині зареєстрували петицію, якій для розгляду бракує усього 500 голосів. Просимо виділити принаймні один окремий вагон для жінок і, відповідно, окремий для чоловіків. Зможе зробити поїздки безпечнішими та запобігти негативному досвіду пасажирів. На галас у соцмережах відреагували в «Укрзалізниці». Вже анонсували. Купе тільки для жінок будуть, але поки як експеримент. Доплачувати за такий сервіс не потрібно. Як запевняють представники перевізника, у таких купе жінки почуватимуться у комфорті та безпеці. На першому етапі придбати квитки до таких купе можна буде лише через мобільний застосунок «Укрзалізниці». Ми тестуватимемо їх упродовж декількох місяців та разом з громадою і фахівцями приймемо рішення щодо масштабування. Це буде залежати від реального попиту та відгуків. В «Укрзалізниці» згадують, в 2010 році вже запроваджували таку послугу. Проте тоді попиту не було. На створення окремих купе для жінок і досі активно реагують у соцмережах. Життя мені підказує, що за наявності поблизу жіночого простору, де точно немає хлопців, п'яне бидло ломиться туди, вважає за доблесть та єдиний можливий шлях самурая. А отут питаннячко. Хто зупинить? Провідник тітка Шура? Двері купе, що пальцем пробиваються? Відомий блогер Віктор Тригубов переконаний, жіноче купе не панацея, щоб зупинити неадекватів. Я не думаю, що їх зупинить табличка. Мені здається, що для того, щоб їх зупинити, потрібні інші заходи. І ці заходи, вони якось дуже співпадають взагалі із заходами, які потрібні для безпеки на залізниці. Потрібне перше – правоохоронці в потягах, друге – потрібні тривожні кнопки, і третє – хоча б в таборах потрібний відеонагляд. До 2013 року в поїздах під час рейсів працювали наряди ще на той час міліції. Але залізниця від них відмовилась. За такі послуги охорони перевізник мав платити чималі кошти. Каріна Шевченко, Валентин Стрільцов, «5 канал». Побувати на місяці, пірнути в океан чи погладити мамонта. Для учнів однієї зі шкіл в Англії ця дивовижа стала реальністю. Віртуальною. Все завдяки технології VR, яка дозволяє перетворити навчання на цікаву гру. Що думають вчителі та учні про таку інновацію і чому ця технологія – початок нової революції в освіті, розповість Віталій Лилик. Розташована в мальовничій місцевості англійського Беркширу, школа Redham House School робить революцію в освіті. Учні закладу використовують спорядження віртуальної реальності на уроках, щоб перенестися в інші куточки Землі або взагалі на інші планети. Ми можемо робити наукові експерименти, які інакше були б неможливими або занадто небезпечними для проведення в класі. Наприклад, подорож у відкритий космос чи перебування на поверхні місяця. Але ми також можемо використовувати його на таких предметах, як географія, щоб миттєво перенестися в будь-яку точку світу. Або на уроках історії, щоб повернутися в минуле, пережити події Другої світової війни. Зрозуміти, якою була атмосфера того часу. І навіть під час вивчення мов було дуже цікаво. Тепер ми можемо відвести учнів до французького ресторану або до кабінету лікаря в Німеччині, щоб вони могли більше зануритися в мовне середовище і здобути корисні знання. Викладачі запевняють, технологія VR – не просто розвага. Це новий інструмент інтерактивного навчання, який допомагає дітям краще опановувати нові знання. Учні запам'ятовують матеріал просто фантастично. Якщо вони щось побачили, доторкнулися до чогось, вони це запам'ятають. І розуміння значно глибше, адже вони можуть взаємодіяти з об'єктом. Вони бачать його з усіх боків, як він працює, його функції. Ми вивчали космос. Дізналися про сонячну систему, планети, зорі, супутники. Біологію також можна вивчати за допомогою віртуальної реальності, тому що можна досліджувати клітини і побачити, як усе працює. Навіть серце. Воно б'ється через камери і клапани, тече кров тощо. Це дуже-дуже корисно для того, щоб діти глибше розуміли те, що вивчають. Інтерактивність у поєднанні з елементами гри позитивно впливає і на успішність учнів, діляться викладачі. Самі ж вихованці не можуть стримати захват від віртуальних уроків. Досвід у природничому класі був дивовижним. Було дуже круто, адже я поглянула на серце з усіх боків. На звичайному уроці цього не можна зробити. І це вражає. Віртуальна реальність дарує безліч можливостей спробувати щось нове. Мені дуже сподобалося.
Я в захваті, адже у звичайному класі немає можливості так детально познайомитись з людським серцем. Але на віртуальних уроках ти можеш тримати його в руках, коли насправді вони порожні. Одна з головних переваг нової технології – легкість у користуванні. Викладачі кажуть, сучасні підлітки чудово знаються на гаджетах, а тому опановують нові пристрої та програми навіть швидше, ніж учителі. Що цікаво, учні дуже швидко до цього звикають. Нам, викладачам, справді доводиться покроково опановувати віртуальну реальність. Але діти занурюються в неї одразу, миттєво. Їм потрібно десь півгодини, щоб навчитися керувати контролером і гарнітурою. І все, вони готові до роботи. Школа віртуальної реальності – це проєкт компанії Inspired Education Group. Розробники також створили цифрову копію школи у Беркширі, аби до неї могли приєднатися охочі з різних куточків планети. На тепер у віртуальному закладі навчаються діти з понад 20 країн. Керівники проєкту сподіваються, що згодом їхня ініціатива об'єднає викладачів та учнів з усього світу, а самі VR-технології стануть альтернативою шкільним підручникам. Віталій Лилик, 5 канал.